На базі спорткомплексу Міжнародного гуманітарного університету, що на 8-й станції Великого фонтану, завершився турнір по міні-футболу з розіграшу Кубку адміністративних судів України. На урочистому закритті усіх учасників чемпіонату та вболівальників привітав почесний громадянин міста Одеси, президент університету Сергій Ківалов. Я думаю, що всі доволені тими мероприятиями, які на протяжении 3 днів пройшли здесь, в Національному университете, юридическая академия, в 5-м апелляционном суде. Ну, это показатель того, что у нас суды живые. У нас суды приехали со всей Украины. И вот не случайно команда Кассационный административный суд в составе Верховного суда заняла 1-е место, 2-е место заняла команда Одессы, 3-е место команда Львова. Это хорошо, это очень хорошо, когда люди приезжают со всей Украины, аппарат здесь, болельщики здесь приехали, настроение у всех хорошее. Знаете, наверное, важно, что мы соблюдаем эти хорошие, добрые традиции. На мой взгляд, турнир прошел дуже вдало. Але для цього перед цим була дуже кропіткою робота організаторів цього турніру. Це нашого керівника секретаріату, це керівника секретаріату 5-го апеляційного адміністративного суду, це також працівників Міжнародного гуманітарного університету, на полях якого ми грали. Тобто настільки вони спрацювали, що, на мій погляд, все було відточено як в часи. Відзначу, що без нагород не залишилася жодна з команд-учасниць. Також були відзначені кращий бомбардир турніру, кращий голкіпер, автор кращого голу та кращий польовий гравець. Команда Донбаського адміністративного сектора, яка боролася за 3-е місце, була відзначена нагородою за волю до перемоги. Президент Національного університету Одеська юридична академія Сергій Ківалов каже, що наступного року на турнірі буде представлена команда викладачів університету. Нам пропонували, давайте и вы выставляете свою команду. Ну, наверное, это хорошо, это контакт, спорт – это, наверное, самое важное. Это здоровье, это хорошие эмоции. Вот посмотрите сегодня, как прошло это на высоком уровне. В выходные дни люди находятся здесь, поддерживают свои команды. И я думаю, что мы смотрим в перспективу и думаю, что в следующем году мы выставим тоже команду нашего университета. Голова касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду зазначив, що наступного року не виключено, що турнір відбудеться знову в Одесі, адже представники оргкомітету залишились задоволені умовами та гостинністю Одеси. В наступному році також з 20 червня по 10 липня будуть дні адміністративної юстиції, і в процесі проведення цих святкувань днів адміністративної юстиції обов'язково буде такий турнір. Де він буде проходити, це одна справа, коли говорить Сергій Васильович або я, але у нас демократія, у нас є організаційний комітет цього турніру, і як вони вирішать, так і буде. Захочуть вони приїхати в Одесу, будемо в Одесі, хоча по регламенту маємо бути у місці дислокації переможця, тобто в Києві. Цьогоріч фан-сектор команд був представлений на високому рівні. Більше всіх відзначились фанати касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду, яких було понад 100 вболівальників. Кожний раз, коли команда забувала, трибуни все гучніше підтримували своїх улюбленців. За місяць до цього всього ми вже створили свій сайт, створили свою групу, свою спільноту, ми почали збиратися, зібралось нас більше 100 чоловік. Група підтримки в нас шалена, в нас завжди всі приїжджають, завжди підтримують наших улюблених хлопців, вони просто суперзайки, молодець, best of all. Хлопці наші, вони просто дуже великі молодці, вони насправді тренуються дуже багато і насправді це заслужена їхня перемога. За підсумками турніру з міні-футболу, з розіграшу Кубку адміністративних судів України переможці визначилися наступним чином. 3-е місце посіла команда Львівського окружного адміністративного суду. 2-е місце дісталося команді 5-го апеляційного адміністративного суду, а перехідний кубок абсолютного переможця відправився на зберігання до касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду у Київ. Спасибо большое за поздравления, да. Ну, все прошло отлично, была отличная организация. Спасибо, Одесса приняла, как говорится, нас и погодой, и встретила по-доброму, по, знаете, как-то так, ну, по-гостинному очень.
Очень классный турнир, собрались хорошие команды. Ну, я считаю, что все были достойны выигрывать. Ну, в тяжелой борьбе мы все-таки одержали победу. Ну, вы знаете, это сейчас традиция с КСВС играть в финале, либо бороться с ними где-то в групповом этапе. Эмоции положительные. Наверное, в этом году мы выше головы не прыгнем, потому что, вы же видели, в финале у нас и вратарь основной не играл. И у меня травма, я не помогал команде. Поэтому, наверное, закономерно, что Одесса второе место в этом году. Но это очень приятно, потому что было 9 команд, и мы довольны результатом на все 100%. Мы готовились, мы ждали. Чуть-чуть в конце не хватило, но будем откровенно честными, КСВС на голову выше. Якщо чесно, трошки несподівано, але в такій важкій боротьбі, в жаркій боротьбі нам вдалося зайняти третє місце. І ну, дуже раді, бо, тому що, чесно кажучи, знаючи, які тут серйозні суперники, і нам вдалося попасти в трійку призерів, то ми, звичайно, дуже задоволені. Чесне суддівство, організація найвищого рівня, невимушене спілкування з колегами, шалена підтримка вболівальників – усе це сприяло створенню чудової атмосфери. Адже, як кажуть, дійсно хороші змагання ті, після яких у пам'яті залишається не сам поєдинок і суперництво, а нові враження та зустрічі з цікавими людьми.